Холодні порі року, холодний асфальт. Комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» продовжує ремонтні роботи на автошляхах міста. Погодні умови не дозволяють працювати гарячим асфальтом, відтак опановують інші методи. Гранична температура, коли можна працювати гарячим асфальтом – 5 градусів тепла. Щойно стовпчик термометру опускається нижче, ремонтні роботи на дорогах припиняються. Відтак практично півроку проводити їх не можна. Між тим дорожнє покриття псується круглий рік і потребує, бодай, латкового ремонту. Вихід є – холодний асфальт, з яким можна працювати навіть взимку. Спочатку ми підготували, зарізали края під 90 градусів. Вырезали старый асфальт, горелкой выжгли, ну, всю убрали влагу оттуда, и он находится в мешках по 25 килограмм расфасованный. Разогреваем, разбиваем и укладываем его. А дальше его утрамбуем трамбовкой, все. Как бы с ним можно работать при минусовых температурах. Конечно, с горячим асфальтом проще. Это трудоемкая работа, трудоемкая. Но в данный момент, что при минусовой погоде, мы можем ямы, те, которые образовались на дорогах города, ремонтировать. Використовувати холодний асфальт можна для ліквідації невеличких та неглибоких ремонтних карт. Він має більше, ніж гарячий аналог, строк зберігання – до декількох місяців. Проте гарантія на виконані ним роботи незначні – до року експлуатації. Відтак необхідності капітального ремонту дороги в такий спосіб не уникнути. Холодний асфальт – це не панацея всіх бід, це холодным асфальтом выполняются маленькие, небольшие ремонтные работы, которые позволяют просто дождаться сезона, когда можно нормальным горячим асфальтом выложить ремонтные карты. Не нужно воспринимать холодный как замену горячему. Это разные материалы, которые используются в разных погодных условиях. Холодный асфальт – это быстрое устранение неисправности дорожной одежды в холодное время года. Наразі ЕЛО «Автодоріг» закупило 10 тонн даного материалу в місцевого підприємства, що, зокрема, займається виготовленням холодного асфальту. До кінця року комунальне підприємство планує запас вичерпати. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».